Сьогоднішнє свято Вознесіння Господнього. Ісус возноситься на небо, і це ніби свято поєднує два елементи – і радісний елемент, і сумний елемент. Сумний елемент, бо Христос полишає землю, Христос полишає учнів, Христос ніби полишає нас і йде від нас. Це є сумно когось проводжати, але коли ти проводжаєш, ти надієшся, ти маєш надію, що ця людина повернеться, що ти її зустрінеш, що ти далі будеш проводити час. Радісна новина, тому що син повертається до батька. Це є радісна зустріч, тому що Ісус Христос, 33 роки, Він був на землі, показуючи шлях до спасіння, показуючи, як ми повинні жити, як ми повинні любити і заради кого ми повинні жити. Це є радісна зустріч. Однак, якщо так розміркувати, то Ісус Христос не полишив нас, адже зараз Він перебуває з нами на престолі, ми будемо йти до причастя, ми знову ж Христа приймаємо в наше серце, ми у нашій церкві маємо 7 святих тайн, і через кожну святу тайну діє Христос. У кожній святій тайні Христос перебуває і чекає на нас. Христос возноситься і каже: «Іду до мого Отця, щоби приготувати вам житло, бо в домі Отця мого жител багато». Ісус Христос готує для нас місце, але це місце залежить від нас, як ми проживемо це наше життя. Тобто вибір того будинку, який ми будемо мати на небесах, залежить, який будинок ми збудуємо тут на землі. І цей будинок – це і наше життя з Богом. Якщо ми будемо любити Бога, будемо любити себе, будемо любити ближніх, то і будемо мати гарний будинок. А якщо ж навпаки все буде, то і будинок також буде недостойний нас, тому що ми будемо недостойні увійти в цей будинок. Маємо великий шанс. Це земне життя. І це ніби наше земне життя, воно є вступом до вічності. Ми почали писати книжку. Що буде далі, залежить, як ми проживемо це земне життя. Що ми напишемо у цьому вступі. Отож, бажаю, щоб в нас було все зроблено в нашому житті з любові. А найбільше, як ми можемо служити в нашому житті, це сказати Богові: «Боже, Твоя рука є всемогутня, а я хай буду олівцем в Твоїй руці, я віддаюся Тобі. Ти краще знаєш, що намалювати в моєму житті, які фарби вживати, я віддаю моє життя в Твоїй всемогутній долоні, я довіряюся Тобі». А це означає довіритися Богу, виконувати Його святу волю. Що таке є воля? Це є святість наша. Це бути святими. Це рости у святості. Це падати, бо немає святості без упадків. Це падати, але вставати з упадків і йти далі. Бути з Богом. Просити Бога допомоги, просити Бога сили. А Бог завжди буде допомагати. Отож, будьмо з Богом. Живімо так, щоб подобатися у всьому Богові своїми думками, словами і вчинками. Амінь. Слава Ісусу Христу!